Юра, доброго ранку. Ти вже прокинувся? Так, так, прокинувся. Добре. Дякую, Юрчику. Прошу. Все, Юрій, я біжу на роботу. Всього доброго тобі. Добре, папа. Гарного дня, давай. Який навколо видався туман, так ніби небо бачить мій самообман. І не бере вино, і кава моя не така, як треба. На тому ранде, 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 рандеву, відтоді літаю я в уяві і наяву. Це було ніби плани у кіно. Ми знали і не знали, чим закінчиться воно. Я не відвів очей, ти хайку поглядом мені сказала. На тому ранде, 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 рандеву, і тоді літаю я. Одного разу, будь ласка. Живу тобою. Добре. Тобою я живу. Дякую. Дякую вам. Вам також. На тому ранде, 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 рандеву, і тоді літаю я в уяві і наяву. Лише тобою, тобою я живу. Живу тобою. Живу тобою. Любов варта, щоб за неї боротися.